Вітаю глядачів ЮА Тернопіль та ЮА Крим. В ефірі спецпроєкт «Суспільного. Дебати». Програма, в якій ми для вас організовуємо дискусії на суспільно важливі теми, аби ви, почувши всі за і проти, зробили власні ґрунтовні висновки. І сьогодні ми поговоримо про новий законопроект про працю. Починаємо традиційно із сюжету. 7 жовтня учасники профспілкових організацій, в тому числі з Тернопільщини, протестували біля Верховної Ради. Вони виступили проти трьох законопроєктів, які стосуються змін у трудовому законодавстві. Серед цих законопроєктів номер 5388. Документ передбачає, що від профспілки не потрібно буде дозволу на звільнення працівника з ініціативи роботодавця. Не треба буде і дозволу профспілки, щоб залучити працівників до позанормової роботи або у вихідні. У разі прийняття законопроєкту профспілку лише інформуватимуть і з нею не узгоджуватимуть перенесення щорічно відпустки. Народні депутати у першому читанні за ці зміни проголосували 21 вересня цього року. Урядовий законопроект стимулює роботодавців до легального оформлення трудових відносин, створюють передумови для більш ефективного дотримання законодавства про працю, передбачають встановлення зручного режиму робочого часу та відпочинку, а також ефективне використання періоду відпустки. Комітет на своєму засіданні 28 травня за результатами розгляду вказаних законопроєктів рекомендував парламенту підтримати законопроект 5388. Коли ми дивимося на цей закон, ми бачимо, що в принципі роль профспілок як така взагалі не нівелюється. Скасовується процедура надання згоди профспілки на звільнення працівника, чим мінімізується можливість захисту прав працівників профспілками. В цій частині норми цей проект суперечить статті 36 Конституції України, відповідно до якої громадяни мають право на участь у професійних спілках з метою захисту своїх трудових відносин. За законопроєкт проголосували 244 народних депутати із 379 присутніх. За 244 рішення прийнято. Представники профспілок під час прес-конференції висловили свою думку щодо депутатського рішення. Вся реформа їхня зводиться до того, щоб зробити людину безправною, лишити права колективного захисту, перевести все в режим індивідуальних відносин. Людина на вільній праці не зможе вистояти проти роботодавця, який дає роботу, який може дати більшу зарплату, меншу, який наближеній особі до себе, стукачу, може зробити зарплату в три рази вищою, ніж висококваліфікованому спеціалісту, тільки тому, щоб оточити себе певною групою і подавляти ініціативи людей на вільній праці і профспілок. Начальник відділу з питань додержання законодавства про працю управління Держпраці в Тернопільській області Ігор Хаварівський каже, згідно із законопроєктом роботодавець може внести будь-які положення до трудового договору працівника. Договір між роботодавцем і працівником може бути безстроковим або строковим, але укладатися не більше, ніж на 5 років. Така ще теж цікава деталь, тобто якщо з працівником уклали строковий договір і, ну, скажімо так, через 2 тижні, до 2 тижнів новий строковий договір, то якщо 2 і більше таких договорів роботодавець укладе, фактично він буде переходити в безстроковий. Також цей законопроєкт скорочує перелік категорій осіб, яким не встановлюватимуть випробовувальний термін. Із 14 категорій цих людей залишається 4. Це особи, які не досягли 18 років, вагітні, особи, з якими договір укладають терміном до 12 місяців, і люди з інвалідністю, яких направили на роботу за рекомендаціями медико-соціальної експертизи, а також в інших випадках, передбачених законом. Згідно із законопроєктом, графік щорічних планових відпусток пропонують зробити необов'язковим. А ще документ передбачає посилення матеріальної відповідальності працівника. На даний час, наприклад, треба укладати додатковий договір про повну матеріальну відповідальність працівником. Зараз ті всі речі, якщо, ну, в проєкті закону передбачено, що будуть прописані в трудовому договорі. І вводиться більше того поняття, таке як колективна матеріальна відповідальність. Тобто, коли колектив, ну, наприклад, якусь шкоду підприємству заподіяв, і, ну, група працівників буде нести матеріальну відповідальність за шкоду заподіяну підприємству. Отже, більше переваг чи ризиків в новому законопроєкті про працю. Про це сьогодні будемо дебатувати із нашими учасниками дискусії. Отож, сторону «За» представляє Ольга Шахін, голова громадської організації «Підприємці Галичини». Мої вітання, пані Олю. Вітаю. А їй опонує Андрій Присяжний, голова Тернопільської обласної ради профспілок, який представляє сторону «Проти». Мої вітання, пане Доброго Андрій. Доброго дня. Я коротко нагадаю раунди, з яких складаються наші дебати. Їх 4. В першому ми послухаємо ваші позиції. В другому
в раунді питань ви один одному поставите по два запитання. В третьому раунді ми чуємо групи підтримки ваші і слухаємо думку людей. І в четвертому підводимо підсумки наших дебатів. Отож, переходимо до першого раунду, в якому в кожного з вас є по 2 хвилини на представлення своєї позиції. А відповідно, в опонента буде хвилину на реакцію на цю позицію, і потім 30 секунд на контрреакцію. Пані Олю, розпочинаємо із вас, оскільки ви в нас представляєте сторону «за». Розкажіть, будь ласка, на яких аргументах будується ваша позиція? Ну, я хочу сказати, що нарешті проголосований цей у першому читанні законопроект 5388. Розроблений він спільними зусиллями – це Міністерством фінансів України, Офісу простих рішень та робочої групи з лібералізації трудових відносин Ради сприяння розвитку малого бізнесу при Офісі президента. І важко і непросто через потужний спротив профспілок з надуманими і незаперечливими, але перший крок у нас все-таки зроблений. Раніше у нас ми підпрацювали на згідно з кодексу про працю. Ми повинні входити зараз в нові правила, так як раніше була держава, не було приватних підприємців. І зараз йдуть нові правила і відносини між працівниками і між підприємством. Щоб добре, ми хочу сказати коментар про договір, який буде вкладатися між працівником і між підприємцем, про те, що буде гнучний графік. Це чому воно буде проти працівника? Якщо працівник домовляється із підприємцем і йому добре в такі години виходити на роботу, тоді чому ж маємо бути проти? Ми домовляємося про вихідні. У нас у кодексі про працю звучать вихідні дні, субота, неділя. Ну, але якщо підприємцю добре і працівнику добре у понеділок, то чого ж нам це не зазначити у трудовому договорі? А також безліч таких, наприклад, як сказали, що про матеріальну відповідальність. Ми зразу зазначимо між працівником будь-яку домовленість, і ми будемо знати, що нам робити. Який раніше був у нас, які у нас були проблеми, це про те, що у нас приходили працівники, ми їх навчали всьому, що ми знали, а потім вони виходили до інших працювати підприємців, розізнавшись про наш бізнес, розізнавшись, як можна краще де все замовляти. І тоді вони працювали тільки місяць і йшли. Тепер ми можемо собі з ними заключати договори, де ми себе можемо страхувати. Про те, що ми можемо навчити працівників, розказати, що і як. Я думаю, що це буде краще для підприємців. Дякую. Пане Андрію, маєте хвилинку, або відповісти зараз на позицію. Я знаю, що в бізнес-середовищі побудує думка, що Кодекс законів про працю України, він радянський, застарілий. Так, він був ще прийнятий в далекому 1971 році. Але коли Україна отримала незалежність, і коли приймалися законодавчі акти в сфері соціально-трудових відносин, в нього вносилося в Кодекс законів про працю системні зміни. Прийняли закон про охорону праці, новий розділ в Кодексі законів про працю, про охорону праці. Прийняли закон про оплату праці, розділ новий. Тобто цей Кодекс законів про працю є осучасненим. Так, ми виступаємо за те, щоб був цілісний трудовий кодекс України. Ми часто звертаємо увагу на приклад Польщі. Польща є для нас прикладом розвитку економічного, соціального, навіть політичного. Так, у Польщі Кодекс законів про працю діє з 1974 року. І вони його радикально, кардинально не міняли. І це не заважає їхній країні розвиватися. Дякую. Пані Оля, 30 секунд маєте, або відповісти? Я можу заперечити того, що йдуть зміни, і навіть це те саме, що підприємець один відрізняється від іншого, від обороту, від змоги, як може він працювати. Тому ці договори дуже необхідні для підприємців. Якщо один підприємець може давати високу зарплату, зараз домовляється, то інший не може. І ми попередньо повідомляємо всім працівникам. Дякую. Пане Андрію, тепер ваші 2 хвилини, аби ви представили свою позицію. Чому ви проти даної ініціативи законодавчого? З приходом до влади монобільшості, це не перша їхня спроба радикально змінити трудові відносини в Україні. Зокрема, на початку минулого року був законопроект Милованова-Третьякової, який так називався, законопроект про працю, який підміняв трудовий кодекс, кодекс законів про працю, таким собі куцим документом на 99 статей. Сьогодні мої колеги, які брали участь у програмі загальнонаціональній, проінформували, що законопроект 5388, він суттєво обмежує права
профспілок на захист людей найманої праці. Сьогодні людина, яка працює, яка продає свої робочі руки, свій розум, вона повинна мати і захист. Тому ми категорично заперечуємо проти того, аби вихолощувалися норми трудового законодавства, де передбачена участь виборного органу профспілкової організації у регулюванні соціально-трудових відносин на виробництві, на підприємстві, в навчальному закладі. Ми теж категорично проти, аби ділити людей на дві категорії, оскільки є ще законопроект 5371, який стосується підприємств малого і середнього масштабу, тобто малого і середнього підприємництва із чисельністю людей до 250 найманих працівників. Тобто, якщо на підприємстві до 250 трудове законодавство не діє, а там, де 250 і більше, вже дотримується норм трудового законодавства. Крім того, ми маємо підтримку міжнародних інституцій профспілкових і Міжнародної конфедерації профспілок, Європейської конфедерації профспілок, які чітко зазначили і вказали керівництву нашої держави про порушення цими законопроектами міжнародних трудових стандартів і вимог Конвенції Міжнародної організації праці. Я сподіваюся, ми почуємо про них в наступних раундах нашої програми. Пані Оля, зараз маєте хвилину, аби, можливо, заперечити. Ну, я хочу поспоритися, тому що не потрібно дозволу про спілок. Якщо двоє людей хочуть заключити якийсь договір, не має права порадити своїм юристом. І жодна профспілка його не захистить, повірте. І коли двоє людей складаються договори, вони все домовляються, що вони прописують, як він має працювати і як мені може профспілка розказувати. Нам нічого дає гроші. Я собі беру кредити, заробляю гроші, даю ці найманим працівникам, людям, ну, даю роботу. Чому я маю брататися дозвіл профспілок? На працевлаштування дозволу профспілки не потрібно. Погоджувати. Однозначно. І не треба. На працевлаштування жодних дозволів профспілки не потрібно. Людина сама наймається на роботу. Але вже система трудових відносин, система оплати праці, відпочинку, робочого часу і інші аспекти, вони регулюються чинним трудовим законодавством. І сьогодні є громадська організація «Профспілка», яка стоїть на стороні найманого працівника, коли ці норми трудових відносин чи порушуються норми трудового законодавства. Я думаю, що в такому разі це має бути закон, а не профспілка. І має закон регулювати, а не профспілка наглядати. А є закон. До речі, ну ми ж з вами представники ще й громадського середовища. Так. Ми розуміємо, що сьогодні саме наявність розвиненого громадянського суспільства дає можливість країнам розвиватися. Сьогодні експертне громадянське суспільство повинно впливати на прийняття тих чи інших рішень держави. Власне, і ми таким чином намагаємося розвивати громадянське суспільство в цілому в країні і в кожному закладі, зокрема. Бо часто дуже роботодавці хочуть, так, я за розвиток громадянського суспільства, але ось там, за межами воріт мого підприємства. В місті, в країні, в області, а в мене громадянське суспільство ні. Я пропоную зараз плавно перейти в другий раунд, але спершу все-таки підведу певні підсумки. Що ми почули важливого із представника сторони ЗАО Ольги Шахін про те, що даний законопроект є більш гнучким порівняно з діючим законодавством трудовим. І враховуючи те, що ми користуємося трудовим кодексом ще 1971 року, тобто таке осучаснення є на часі. Натомість ми почули від сторони проти, тобто Андрія Присяжного, про те, що впродовж років вносилися системні зміни важливі, тобто відбувалося осучаснення даного трудового кодексу, який в нас зараз діє. І мінус є в тому, що суттєво обмежуються права профспілок у вирішенні трудових відносин між працедавцем і працівником. Пропоную зараз перейти до другого раунду. Традиційно у другому раунді питань, ми чуємо питання наших учасників дебатів один одному по два питання і по дві хвилини на відповідь. Натомість буде ще час на реакцію. Оскільки перший раунд ми розпочинали з вас, пані Олю, то дамо можливість пану Андрію поставити першим питанням. Пані Олю, загальновідомо, що за Конституцією Україна соціальна держава, правова соціальна держава. Як ви вважаєте, наскільки соціально відповідальним є бізнес в Україні, чи в області нашій, чи в Тернополі, зокрема? Дякую. Ваші дві хвилини. Я рахую, що у нас в місті Тернополі і в Україні соціально відповідальні підприємці, справді, і бізнес. Він стосується, є певні категорії, правильно, по соціальній відповідальності. Отже, має бути якісний продукт, якісне обслуговування, сплата податків, наймані працівники оформлені. Я думаю, що у нас в місті Тернополі з тим все гаразд. Чи задоволені ви відповіддю? Ну,
Я вважаю трошечки, я на що не цілюю. Справа в тому, що є певні критерії соціально відповідального бізнесу. Ну, один з критеріїв, скажімо, своєчасна виплата заробітної плати. Загально відомо, що сьогодні в нас в області борги по заробітній платі перевищують більше 60 мільйонів гривень. Такий показник вже давно-давно не був. Колись коливалося 4-6 мільйонів. Тому ці, хто не платить заробітної плати, вони не то, що соціально невідповідальні, вони порушують певні християнські закони, бо невиплата заробітної плати – це є і гріхом за християнськими законами. А невиплата підприємців чи невиплата підприємств, комунальних підприємств? Справа в тому, що незалежно від того, де керує людина, чи на комунальне підприємство, чи державне, чи приватне, він є роботодавцем. І на нього покладені певні обов'язки. І коли людина відпрацювала на робочому своєму місці певний період часу, за який треба виплатити заробітну плату, вона повинна бути виплачена. І якщо він не виплатив, значить він порушив і закон, і норми християнської етики. Але до мене питання було про бізнес. А про бізнес я ще не чула, що не була виплата. Я маю на увазі, бізнес – це все. Сьогодні бізнесом є… Що таке бізнес? Це діяльність, спрямована на отримання прибутку. Так? Тому це може бути і велике підприємство, яке має, ну, скажімо, Себертнець. Це теж є бізнес. Так? Там працює більше 3000 осіб, але це є бізнес, який, в принципі, вже є середнім. А підприємці, так, вони здійснюють свою діяльність, можливо, в менших масштабах. Пані Оля, дам вам можливість зробити удару відповідь, поставити питання вашому опоненту. Пане Андрій, скажіть, будь ласка, чи був в цьому році до вас якась, наприклад, скарга, чи попросив вас підтримку якийсь працівник, якого віддав підприємець? До профспілки. Звичайно, до нас періодично, систематично звертаються люди зі своїми потребами, ми відстоюємо не тільки їхні соціально-трудові інтереси, ми надаємо їм безкоштовну правову допомогу, ми надаємо їм матеріальну допомогу в скрутних обставинах, ми допомагаємо їм у боротьбі за свої права, коли вони порушуються. Можу вам навести приклад, коли у нас зараз йдуть проблеми з виплатою заробітної плати в сфері охорони здоров'я, і саме завдяки профспілкової організації в Монастириську були організовані певні акції, які привели до того, що заробітна плата цим працівникам була виплачена. Тому ми виконуємо свої функції. Дякую. Можете зараз уточнити, можливо, ще додатково поставити питання? У цьому році скількох людей, наприклад, було надано допомогу? Ну, я зараз не маю такої точної статистики, скільки людей має надану допомогу, але коли до нас люди звертаються, скажімо, ми деякі питання розглядаємо на засіданні президії, то завжди 3-5 заяв ми розглядаємо для того, щоб допомогти людям. Ну, це стосується, в першу чергу, матеріальної допомоги. Але, крім того, в нас є ціла розгалужена система. Ланки. В нас є первинна профспілкова організація на підприємстві, де є свій виборний орган. Далі йде обласна організація профспілки і йде обласна рада профспілок. В першу чергу людина, коли в неї є проблеми, вона звертається до голови первинної профспілкової організації. І він же тоді втручається. Якщо він не здатен, не може в силу своїх певних обставин цю проблему розв'язати, він же тоді звертається до нас, і ми їм допомагаємо. А де беруть кошти профспілки для того, щоб оплатити ці матеріальні допомоги? Кожен член профспілки сплачує членські профспілкові внески в розмірі 1% від своєї заробітної плати. Ці кошти акумулюються на рахунку первинної профспілкової організації, і таким чином, коли є потреба людині допомогти, виплачується їй така матеріальна допомога. Отже, до вас може звернутися будь-яка людина, чи тільки член вашої профспілки? Тільки член профспілки. Тільки член нашої організації, тому що він бере безпосередню участь в дієвості нашої організації і формуванні її бюджету. А стороння людина, ми можемо надати і іншим вже окремим рішенням, але в першу чергу ми допомагаємо і захищаємо членів своєї організації. Давайте дамо можливість пану Андрію ще поставити питання. Дякую. До пані Олі. Пані Олі, в початку нашої розмови ви згадали, з чиєї ініціативи був запропонований законопроект 53-88. Ви згадали, це, що там є офіс простих рішень. Так? Бо коли ми звернулися до наших партнерів, роботодавців, а в Україні є декілька об'єднань роботодавців, які сформовані спільний представницький орган. Це і Федерація роботодавців України, і Конфедерація роботодавців України. Коли ми поцікавилися, шановні колеги, а що вам зараз це законодавство, яким чином заважає? Чи були ви ініціаторами прийняття таких змін?
Вони сказали, що ні. Як ви думаєте, хто ініціював прийняття таких змін? І на чию користь це робиться? Я вам скажу, що ми знаємо, хто ініціатором цього законопроекту, там є автор цього законопроекту, але ще більше скажу, що є, я входжу у громадську організацію малого і середнього бізнесу «Фортеця», яка входить якраз при президентові у громадську раду. І ми приймали участь і давали свої пропозиції. І ми надіємося, що в другому читанні наші пропозиції все-таки приймуть до уваги. Скажіть, будь ласка, детальніше про ті пропозиції. Наприклад, ми хотіли б, щоб... Нікому секрет, що у приватних підприємців йде бізнес, це сімейний бізнес. От коли жінка працює на роботі, чоловік не оформлений, так? То ми просимо, щоб коли рахується, приходить там син, дочка, щоб не заключати трудові угоди. От коли мама відійшла, наприклад, прийшов син став замість неї, щоб договір не укладався і не було нам штрафних санкцій. Uh-huh. Це було в нас наше таке прохання, плюс ми додавали ще багато пропозицій, які вже увійшли в цей законопроект. Дякую. Пане Андрію, маєте 30 секунд зараз реакції і переходимо вже до третього раунду. В даному випадку пані Оля говорить про речі, які мають значення для певної категорії роботодавців, підприємців, але в цілому, це, як на мене, саме ці питання, які вона озвучила, вони є більш такими локальними, а не масштабними. Тому, можливо, це буде якимось розділом, навіть не розділом, а підпунктом у тому проєкті закону. Але в цілому ми проти того, аби вносити якісь часткові зміни в окремі законодавчі акти України. Ми за те, аби був прийнятий повноцінний трудовий кодекс України. І, до речі, в попередні часи, років 10, під егідою Міжнародної організації праці працювали три сторони. Кабінет міністрів України, роботодавці і профспілки, і напрацьовували, і вже домовилися, сформували трудовий кодекс. Парламент попереднього скликання проголосував його у першому читанні. І, здавалося, проголосуйте в другому читанні, і це компромісний документ, над яким працювали роками. Натомість оці законодавчі ініціативи, вони з ніким не узгоджувалися, вони з ніким не обговорювалися, і тому ми запропонували законодавцям відкличте зараз цей законопроект. Президент зараз активізував чи відновив роботу Національної тристоронньої соціально-економічної ради, є такий орган, давайте, а там всі три сторони збираються, хай на цій тристоронній соціально-економічній раді при президенті сторони обговорять, висловлять свої зауваження, свої пропозиції і знову дійдуть до компромісного варіанту, який задовільнить всі три сторони. Дякую. А про інтереси сторін я скажу пізніше. Дякую. Продовжуємо розмову вже в третьому раунді. Нагадаю, що... В цьому раунді ми слухаємо групу підтримки наших учасників дебатів. Розпочнемо із пані Аліни Лизун, педагогині, яка підтримала сторону Ольги Шахін, тобто є прихильницею даних законодавчих змін до трудового законодавства. Слухаємо її позицію, її питання. Пане Андрію, матимете потім можливість відповісти. Слухаємо. Якщо працівник потрібен прямо тут і зараз, і є якийсь крутий проект, то відповідно писати до профспілки якийсь лист, це займає дуже багато часу, дедлайн проекту може перегоріти, і працівник втрачає кошти, і компанія втрачає кошти. Якби профспілка працювала ефективно, і ці заяви розглядалися прямо тут і зараз, то тоді і так, а на мою думку, зараз це не має ніякого значення. Профспілка не може вирішити цього питання стосовно звільнення працівника, бо вона не працює з цим працівником, вона не відслідковує, як він працює, чи виконує він усі пункти, які би він мав виконати в себе на роботі. То як вона може прийняти рішення звільнювати працівника чи не звільнювати працівника, якщо вона поняття не має, як цей працівник взагалі працює? Пане Андріє, питання до вас за період карантину, за період локдауну. Як вдалося захистити людей і скільки людей дозволило не звільнити профспілка під час масових скорочень, наприклад, на Тернопілі? Дякую за запитання. Дві хвилини маєте? Дві хвилини. Ну, почну відразу відповідати на запитання, як вдалося захистити людей в період локдауну. А вдалося захистити таким чином, що люди перейшли на дистанційну форму роботи і вони отримали повноцінну заробітну плату. Скажімо, коли роботодавці нас заявляли про масові скорочення людей, такі масові скорочення не відбулися. Не відбулися, і тому в нас навіть за період останнього цього року більш-менш чисельність офіційно працюючих людей майже не змінилося. А то, що стосується першої частини
юної нашої глядачки, то я так розумію, що вона не є, мабуть, швидше всього членом профспілки, вона не знає, що таке профспілкова організація і які її функції, які її повноваження. Тому дозволю собі трошечки їй пояснити про те, що профспілка знає, як людина працює. Тому що профспілка бере на себе зобов'язання, коли ми укладаємо колективний договір, саме профспілка бере на себе зобов'язання, це забезпечення дотримання працівником, членом профспілки, виробничої, трудової та іншої, навіть технологічної дисципліни. Тому, коли людина робить якийсь проступок, прорахунок, є певна система, процедура, як її треба покарати. Ми розуміємо, що сьогодні людина, яка вчинила там крадіжку чи порушила трудове законодавство, трудову дисципліну, зрозуміло, вона має бути покарана за це. Але коли є безпідставні, нігілістичні спроби роботодавців розправитися, зокрема, з людьми, тоді ми активно захищаємо цих людей. І коли ми розглядаємо подання роботодавця на його звільнення, на звільнення працівника, ми даємо мотивовану відмову. Тому що якщо ця відмова буде немотивованою, роботодавець звертається в суд і просто звільняє цю людину вже через рішенням суду. Я вам дякую. Тепер ми почуємо сторону підтримки пана Андрія. Це Олег Луцишин, заступник директора навчально-наукового інституту новітніх освітніх технологій Західноукраїнського національного університету, його позицію і питання до Олі Шахін. Напевно, найбільшого резонансу то, що на сьогоднішній день роботодавець, який буде мати право звільняти людей без попереднього погодження з профспілковими організаціями. Ну і знову ж таки, можна буде додатково укладати певні вимоги до договору, таким чином, що коли буде найматись на роботу працівник, він буде в не зовсім вигідній ситуації, оскільки роботодавець зможе диктувати свої умови і передбачати все це в умовах договору. Ну і також, напевно, щодо критики можу сказати, що передбачається повна матеріальна відповідальність, і це також двояко трактується експертами про тому, що працедавці зможуть частину, можливо, вини, яка не зовсім стала за рахунок працівника, перекладати на них. Як роботодавець можу сказати, що при прийомі на роботі можуть бути певні перекоси і маніпулювання не на користь тих людей, які наймаються на роботу. Питання до гостей в студії. Скажіть, будь ласка, як резонує питання щодо погодження чи непогодження з профспілковими первинними організаціями звільнення з відповідних посад людей, які працюють зараз по чинному трудовому договору? Дві хвилини. У мене ще є репліка, так, напевно, що не володіють ситуацією. На сьогоднішній день більше нам працівники диктують умови, повірте. Того, що вони приходять, нас кажуть, а за кордоном більше платять. І ми йдемо на умови працівників для того, щоб працівник хороший, ми йдемо і слухаємо умови, які вони хочуть від нас. А то, що запиталися, якщо будуть зміни у трудовому кодексі, так, у трудових договорах, ми зможемо якось впливати на працівників. Це теж неправда. Того, що працівник приходить і з нами домовляється, як ми можемо, і відповідальність буде роботодавця тим штрафами. Нам же ж у законопроекті повністю написано, як можна захистити працівників. Там же ж є і по захисту працівників, і по захисту роботодавця. Там повністю захищені всі права працівників. Ну і не думаю, що щось буде типа для працівників погано. Дякую. От тепер ми маємо можливість почути думку мешканців області. Наші колеги запитали звичайних тернополян про те, що вони думають про нове трудове законодавство. Нагадаю, що це вибіркове опитування, тобто воно не відображає думку мешканців області загалом. Пропоную розпочати із думки людей, які проти такого законодавчого нововведення. Ну, я думаю, що, в принципі, якщо є профспілки, то вони якісь права повинні мати. Вони ж для чого є? Щоб захищати права трудящих. Взагалі вводять щось, дивні речі приймають. Зміни, які пропонуються у трудове законодавство, не відповідають правам людини. У відпустку людина йшла тоді, коли відповідно встановлювався календар відпусток, який погоджувався з профспілками, з людиною, яка бажає йти відпустку, то тепер натомість пропонується те, що керівництво буде визначати, коли людині йти у відпустку. Ну це і неправильно, і породжуватиме корупційні схеми, і людина не буде відчувати себе вільною і захищеною.
Поправки до трудового законодавства, зокрема в пунктах про встановлення випробувальних термінів на будь-який термін, я не підтримую. Тому стає важче не тільки в пошуках роботи і гідної заробітної плати, але й просто влаштуватися на роботу, тому що придумали випробування. Зокрема, ці випробування придумали для людей, які звільнені в запас, військовий запас, для студентів, які закінчили вищі навчальні заклади, для студентів, які закінчили вищий професійний технічний навчальний заклад. І моя думка така, що я б не підтримував оці так звані випробування. Отож, пані Оля, маєте можливість прокоментувати? Така думка тернополян? На рахунок відпусток. Можу сказати, що там, напевно, не прочитали законопроект, там будуть домовлятися працівники з роботодавцем, і вони будуть узгоджувати наперед, коли будуть відпустка. Є багато працівників, які не хочуть відпустку. Розумієте, в нас було у кодексі прописано, що обов'язково має бути відпустка протягом року. Якщо мій працівник не хоче, хоче працювати, тому ми з ними домовляємося. Що нам стає краще, тому що ми завжди, наприклад, дам штабельний розпис, так? Ми завжди в кінці грудня мусимо прописати, коли працівник іде відпустку. Цей договір вже буде укладений, що ми домовилися, коли працівник саме піде відпустку, і коли добре і працівникові, і роботодавці. По других питаннях. Про ті випробування, які придумали для людей, які звільнені, зокрема, військовий запас, людей, які закінчили вищі заклади ПТУ, про те, що тернополяни думають, що не варто підтримувати такі нововведення. Я думаю, що варто таки підтримувати, треба чітко прочитати про військових. Я не можу дати відповідь, я говорю тільки по підприємцях, і може профспілка відповість. Було таке по військових? В даному випадку є терміни випробування. Законодавство існуюче передбачає випробувальний термін для певної категорії осіб, і він може тривати і до 3 місяців. А на жаль, мені здається, що в нових законодавчих ініціативах пропонується цей випробувальний термін розширити і до 6 місяців. Так. Це вже є занадто. Я розумію, що роботодавець повинен зрозуміти, що працівник вміє, що він може, наскільки він сумлінний. Але достатньо того, щоб... і місяця, в принципі. Можна достатньо місяця. Але зараз місяць або 3. А 6 місяців, мені здається, це занадто довгий термін для того, щоб вивчати людину. Є людина адаптується в трудовому колективі за 21 день. Практично. І місяця цілком достатньо, аби зрозуміти, наскільки працівник підходить для того чи іншого роботодавця. Дякую, я тобі відповім. Можна відповідати? Так, звичайно. Я можу поспорити того, що буває таке, що і місяць, і 2 замало. Якщо новий бізнес, приходить людина і неосвічена, і проходить термін, має розказати, що, наприклад, фабрики, є певні свої якісь нюанси. Тому може бути і місяць, а можна до 6 місяців. Тут не порушені права абсолютно людей. Я вам дякую. Я пропоную зараз послухати ще думку тернополян, які висловилися за даний законопроект про працю. І також, пане Андрію, ви матимете можливість прокоментувати їхню думку. Україна сьогодні профспілка – це формальна річ. Вона ніякої ролі не виконує, що вона є, що ні. То насправді, якби профспілка відігравала ту роль, що вона має відігравати, це одно питання. Звичайно, що треба тоді не приймати цього рішення в законі, правильно? А в тій профспілці, що є сьогодні в Україні, то вона все одно. Яке рішення ви б не приймали, можна її анулювати взагалі. Профспілка для мене це щось таке, то, що воно не працює. Я юрист, я працюю в правозахисті, і до нас багато звертається людей, які безпосередньо відстоюють свої права, і вони скаржаться, що, наприклад, їхня профспілка їх не захищає. Тому на рахунок профспілки я не впевнений, що воно так. Там дозвіл, не дозвіл. Для мене це те, що я сказав. Якщо людина має попрацювати якісь понаднормові години, і в принципі вона згідна це зробити, то щоб попереджувати профспілку, це просто лишні затрати часу, енергії, сил. Це просто ускладнює весь цей процес і роботодавцю, я думаю, це доволі складно, замість того, щоб там займатися якимись технічними питаннями, як поліпшувати середовище в своєму підприємстві, то тратити час на якісь бюрократичні моменти. Також 2 хвилини традиції не маєте. Я, наскільки розумію, опоненти критично ставляться до діяльності профспілки. Хочу їм роз'яснити, що сьогодні в Україні є декілька
профспілкових об'єднань. Федерація профспілок України – це не єдине профспілкове об'єднання. Є Конфедерація вільних профспілок України, є Федерація автономних профспілок України. І в тій чи іншій мірі кожна профспілкова організація виконує свої функції. Можливо, люди, які сьогодні про це говорили, не мали потреби звертатися за допомогою профспілки. Але я вважаю, що профспілка – це як кисень в повітрі. Тобто кисень він безбарний, без запаху, без кольору, але коли його забрати, то дихати вже неможливо. Аналогічно і тут є ціла система соціально-трудових відносин в країні. Скажімо, на загальнодержавному рівні ми укладаємо генеральну угоду з Кабінетом міністрів України, де визначаємо певні параметри в сфері соціально-трудових відносин, і вони вже є основою для того, щоб чи в галузях, чи на підприємстві укладалися галузеві угоди, чи колективні договори. А ви думаєте, що уряд так собі з власної волі, починаючи з 2017 року, в декілька разів підвищив розмір мінімальної заробітної плати? Вона була 1600 гривень, вже при Гройсману 3200, потім 4700, 5 злишком, зараз 6000 і 6500 буде у кінці року. Це знову ж таки за нашим наполяганням. Бо говорили, так, підняти заробітну плату вдвічі, економіка зруйнується, впаде. Нічого не зруйнувалося, нічого не впало. Більше того, саме завдяки підвищенню заробітної плати зросли надходження єдиного соціального внеску. От зараз на наступний рік знову уряд пропонує мінімальну заробітну плату 6700, ми кажемо, ні, це має бути 6900, бо маємо відповідні розрахунки, що саме при такій заробітній платі людина може відновити свою працездатність, свою робочу силу. Ну, зрозуміло, інший теж говорив, що профспілка не працює. Так, я можу теж говорити про те, що є різні профспілкові організації. Є дієві, рішучі, де голова профспілки на своєму місці, який не дозволить будь-якому роботодавцю щось порушити і буде захищати людей. Можливо, якісь профспілкові організації обрали людину, яка апатична, інертна. Тому просто треба... Людський фактор. Так. Дякую. Є в нас ще в цьому раунді питання від редакторської групи. Пані Олю, питання таке. В даному законопроекті відбувається посилення матеріальної відповідальності працівника. Уявімо ситуацію, якщо зламався ноутбук підприємства, яким користувався сам працівник, тобто не з його волі, скажімо так, не з його вини, чи там вкрали і так далі. І, в принципі, за новим законодавством працівник має відшкодувати його вартість, чи заробітної платні, чи як. І якщо він цього не захоче зробити, то законодавство дасть можливість самому працедавцю зняти з нього, з його заробітної платні, для прикладу, компенсацію. Це я на такому прикладі говорю. Така суть даних нововведень в цьому законі, хто і як має захистити в даному випадку тоді самого працівника? Ну, насправді, я не думаю, що така може бути обставина, що працівник працював і поламав комп'ютер, і буде в нього роботодавець вимагати. Це був приклад більше поставлений по законопроектах. Дуже багато є випадків, коли працівники вкрадають роботодавців. У мене навіть в Тернополі був такий випадок, коли викликали поліцію. Поліція сказала, доведіть спочатку, що він отримав це все матеріальне, і не дійшло ні до суду, не було ні відповідальності, і працівниками не могли покарати. Навіть ще більше скажу, працівник брала лікарняні, і навіть роботодавець не міг її звільнити. Кожного разу вона поновлювала, досить того, що і втратив роботодавець, так і більше і не міг її ще й звільнити. Дякую. Пане Андрію, після протестів, після даних виступів профспілок, яка була реакція влади, чи були якісь конкретні пропозиції, була їхня якась реакція на те, що пропонували профспілки, і чого очікуєте наразі від них? Принаймні, після нашого вчорашнього виступу, маніфестації протесту, відбулася в Кабінеті міністрів зустріч наших повноважних представників із очільником уряду, прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. До цього часу ні Милованов, ні Гончаренко, ніхто з нами не зустрічався. Тепер вони побачили, що ми рішуче будемо відстоювати свою позицію, що треба принаймні спілкуватися, домовлятися, визначати компромісні засади прийняття відповідних законопроєктів. Вчора така зустріч відбулася, причому ще й з участю і роботодавців, і сподіваюся, що саме цією зустрічю започаткувався соціальний діалог, де сторони знайдуть вирішення, шляхи вирішення цієї проблеми.
Якщо, скажімо, не будуть враховані наші позиції, вчорашня акція була попереджувальна, надалі ми будемо розгортати, якщо будуть не сприйматися наші ідеї, будемо розгортати широкомасштабні акції в областях і аж до загальнонаціонального страйку. Ви ставите якийсь дедлайн перед владою, чи якісь ще більші вимоги у вас будуть, якщо влада не буде дослухатися? А ми пропонуємо одне – не займатися локальними внесеннями змін, локальних змін у чинні законодавчі акти в сфері соціально-трудових відносин. Ми пропонуємо сформувати цілісний трудовий кодекс України. Мають бути зрозумілі, прозорі, єдині правила гри на ринку праці. Ринок праці – це теж ринок. От як є ринок інших суспільних факторів, так само той ринок праці, він повинен бути зрозумілим. І людина, яка на ринку праці будуть спочатку дві сторони. Є роботодавець, є найманий працівник. Вони повинні розуміти, на яких засадах вони можуть домовитися. І сьогодні ми розуміємо, як говорив про те, що є три сторони соціального діалогу, і вони мають свої інтереси. Яке прагнення, скажімо, пані Олі, як представника бізнесу? Це отримання прибутку. Так. Бізнес хоче прибутку. Яке прагнення найманого працівника? Він хоче отримати такий рівень заробітної плати, який дав би йому відтворити свою робочу силу. А для цього йому треба якісно поїсти, йому треба вдягнутися, йому треба десь жити, щоб добре виспатися, йому треба надати освіту своїм дітям, відправити їх в школу. От чого хоче найманий працівник. Не так багато. Відтворення своєї працездатності робочої сили. Держава хоче економічного зростання і громадського спокою. То для того, щоб цей громадський спокій настав, представники влади повинні спілкуватися зі сторонами на ринку праці, бути таким собі третейським суддею і узгодити позиції сторін. Ми всі прагнемо, щоб наша Україна була процвітаючою і щоб добробут людей тільки зростав в нашій державі. Так, але підприємці хочуть, щоб не було бюрократії, щоб вільно працювали їхні працівники і щоб було все прозоро. Бюрократію запроваджує не профспілка. Бюрократію, як правило, запроваджують органи державної влади своїми законодавчими актами, підзаконними, нормативними документами Кабінету міністрів. Отам є бюрократія. У нас бюрократії немає. Ми діємо виключно в загально прийнятих принципах, які є в світі. Чи правильно я розумію, якщо відбудеться спрощення прийому працівника на роботу, то відповідно простіше буде і звільнити того працівника? Так немає зараз спрощення прийому на роботу, немає. Тобто тут немає що спрощувати. В тому то річ, що законодавець хоче спростити процедуру звільнення людини. От надивилися фільмів, де в ліфті їде Джон і його бос, і бос каже: «Джон, ти звільнений. До побачення». От до цього і прагнуть зараз в нашій країні. Оце якраз на замовлення. Я коли запитував, чи є замовлення, виконує сьогодні уряд України. Європейських світових бізнес-асоціацій, які ведуть бізнес в нашій державі, викачують з нашої держави гроші. Я вважаю, що цей закон навіть є шкідливим для українця. Українці завжди були сильні громадою, колективом. А оці законопроекти не людей роз'єднують. Кожен працівник буде один на один з роботодавцем. Я пропоную ще запитати зараз у іншої сторони для балансу пані Олі про те, в чому ефективність для бізнесу цього закону, законопроекту точніше, і в чому саме ця ефективність полягає. Я хотіла ще доповнити пана Андрія. Він каже, що треба захищати працівників, того, що бізнес так захищений. Наоборот, бізнес має бути захищений для того, щоб були податки. І якщо в нас будуть працівники, наприклад, які випивають, а ми не можемо їх звільнити, то як нам працювати, розвиватися? І кожен працівник захищений трудовим договором. Він може також подати в суд, скільки є судів, де були захищені працівники, скільки раз поверталися на роботу. Отже, права працівників все одно будуть захищені, в них буде договір на руках. В самого роботодавця буде наказано штрафними санкціями, якщо він буде незаконно звільнений працівник. Тому я думаю, що в першу чергу нам треба думати про бізнес в країні, який дає податки нашій країні, який дає роботу цим людям, і щоб їхні діти ходили в школу і садочки. От я собі так думаю інколи, якщо б отих наших олігархів всіх вивезти на якийсь безлюдний острів, і не було б працівників, які створюють внутрішній валовий продукт. Так, є частина людей, категорія людей, яка наділена особливими здібностями організовувати справу. Честь і хвала їм. Але організувати справу – це одне. Але повинні бути робочі руки, інтелектуальний розум, який
виробить щось. Uh-huh. Тому що сам роботодавець, він тільки керує процесом. Пан Андрій говорить як комуніст. Немає олігархів. Є підприємства, підприємці і бізнес, який сплачує податки, дає найманим працівникам гроші. Власне, саме, але наймані працівники створюють для роботодавця, для бізнесмена, то, що він має своїми руками. Тому що коли сьогодні є бізнес там пошиву одягу, то йде швея, вона це шиє. Якщо її не буде, то не буде і бізнесу. Тому я кажу, що ми є в одному човні. Так, роботодавці, якщо швея не буде мати роботу, вона не буде мати працівник, за що їсти. І працівники. Ми є в одному човні. Так. І ми повинні домовитися про умови співіснування. Розумієш, що той, хто організовує процес, він більш забезпечений. Тому ще раз наголошую на тому, що працівник, він теж людина. І коли ми дивимося знову в нашу конституцію, ми повинні забезпечити добробут українського громадянина. Так. Пані Олю, таке уточнення. Чи створюють зараз підприємства профспілки? І якщо не профспілка, тоді хто має забезпечити, подбати про права самих працівників? Профспілки, я не знаю жодного разу, щоб коли звільнялись, пам'ятаєте, масово на заводах люди. Коли профспілки допомогли цим людям? Пане Андрій, ми почали відкривати бізнес, профспілки не було жодної допомоги. Справа в тому, що ми завдання профспілкових організацій не допомагати відкривати бізнес. Завдання профспілкових організацій людям, яких звільнили, профспілки були у всіх заводах. Що вони помогли, коли масово по тисячі людей були звільнені і скорочені? В нас не було таких випадків, щоб звільнялися по тисячі людей. В нас були приклади. Комбайновий завод, ватра. В даному випадку ті тисячі людей, вони звільнялися в першу чергу самі. Тому що не було організоване виробництво. І в нас є як об'єктивні, так і суб'єктивні фактори. До об'єктивних відносяться це спад виробництва, це згортання виробництва, це неспроможність підприємств витримати на певному ринку, бо їхня продукція не конкурентно здатна, і тоді виробництво скорочується. Однозначно. Тоді відкупили, я знаю, що Ватексерно відкупив тоді власник і масово скорочував працівників. Бо став власник вже не держава. І тоді профспілки, які були на цій фабриці, не допомогли жодній. До речі, не може бути масово вивільнено працівників. Є певні критерії масово вивільнено працівників. Це в залежності від чисельності. І жодного разу ми не допускаємо перевищення цих критеріїв масового вивільнення людей. Чи помогла профспілка в той час, хоч одній людині? Ну, ви знаєте, я думаю, що допомогла. Я думаю, що допомогла. І я пам'ятаю події, мені ближче були події на комбайному заводі, де ми допомагали людям. В тому числі допомогли людям отримати гуртожитки. Оці гуртожитки, які власники включили в склад статутного фонду, і ми допомогли через судові рішення, через акції протесту, що це було вилучено, і люди безкоштовно отримали ці кімнатки свою власність. І таким чином були захищені. Повернуся до свого питання. Пані Олю, все-таки хто тоді має, якщо не профспілка, подбати про права самих працівників? Є закон України, Конституція. Він захищений уже законом України. Профспілка – це не є закон. Розумієте? І тому уже держава подбала про цього працівника. А те, що зараз ідуть зміни, це не будуть обіжати працівника. Ми просто робимо договори, які зручні для працівника і для роботодавця. Я тоді зацитую колишнього народного депутата, члена Комітету з питань соціальної політики і праці Верховної Ради Андрія Павловського про цей законопроект. Зрозуміло, що робітник не може протистояти роботодавцеві. Саме тому у всіх європейських країнах закони про працю прописують таким чином, щоб створити незначну перевагу саме для працівників, як слабшої сторони. Натомість цей закон спрямований на те, щоб задовольнити забаганки роботодавців. Скажіть, коли було запитання до профспілок за локдаун, сказали, що не було звільнено працівників. Та як не було звільнено? Та протягом року навіть не відновилось підприємство. То як працівників тоді захистили? Ну, і був раніше трудовий договір. Пані Оля, не перекручуйте. Я не сказав, правду. Що не було звільнено. Я просто кажу, що... Скажіть, будь ласочка... Я не хотіла ображати вас, пане Андрій. Ні, мене ображаєте. Ти мене ображаєте? Просто я хочу, щоб була констатація справжніх фактів, а не... В даному випадку, коли був локдаун, ще раз наголошую на тому, що працівники працювали дистанційно. Є і різні категорії працівників. Так. Є ці, де профспілки немає. От там, де немає профспілки, там може бути тіньова зайнятість, там може бути сіра схема виплати заробітної плати, мінімалка офіційно, то, що більше в конверті. А от там, де є профспілкові організації, там
тільки чесний, прозорий, чесний бізнес, так, якщо... де заробітна плата виплачується офіційно. Панове, якщо нас не так ще багато часу, ще одне питання зараз поставити, щоб ви дуже коротко дали відповідь, бо ми ще маємо підводити підсумки в четвертому раунді. Питання таке, оскільки зрозуміло з нашої розмови про те, що осучаснення, в принципі, трудове законодавство все ж потребує, то які, де знаходяться червоні лінії, де той баланс, що потрібно осучаснити, а що не чіпати, до яких межей можна ще дійти, а далі ні-ні. Пані Оля, дуже коротко, десь по хвилині, дві, не більше. Ну, насправді, я також ще скажу за цей робочий бізнес, що обов'язково потрібні трудові угоди. Потрібні ті, що ми говоримо і наполягаємо на них. Має бути гнучкий графік, має бути менше подання документів. У нас, не, щоб оформити працівника, там потрібно понад 15 документів. Ми просимо, щоб цих документів не було, щоб спростити повністю нам роботу. Тому що підприємець не має відділів кантрів, вони підприємства. І щоб бізнес працював, ми просимо все-таки, щоб спростили цей законопроект був. Дякую, пане Андрію. Те, що стосується прийому людини на роботу і різного роду там подань інформації, звітності, тут профспілка не причетна. І в даному випадку говорити, що саме усунувши профспілку від сфери регулювання соціального трудових відносин на підприємстві, все це покращиться, то аж ніяк це не зробиться. Ще раз наголошую на тому, ми за те, щоб в певних аспектах осучаснити трудове законодавство, розширити сферу, Дуже коротко, головні аспекти, де потрібно це осучаснити? Та це сфера трудових договорів. Зараз ми маємо тільки два типи – строковий, безстроковий. Ми вже говоримо про те, що може бути сезонний трудовий договір, може бути надомна робота, може бути дистанційна робота, яка напередодні не була передбачена, тільки локдаун це спонукав робити. Тому розширення сфери трудових договорів, ми, звичайно, це вітаємо. А решта подій, от пані Оля сказала, що працівник захищений. Так, він захищений Конституцією України, трудовим законодавством. Але якщо вихолостити і Конституцію, і трудове законодавство, працівник не буде захищений, бо на стороні роботодавця кадрова служба, юридична служба, на його стороні і фінансова спроможність. А працівник, особливо, якщо це робітник, не... Дякую. Мусимо вже потрохи завершувати, переходити принаймні до четвертого раунду. Дуже швидко час минув, маємо вже підводити підсумки. Хочу вас запитати, як змінилася ваша позиція в ході розмови. Дуже коротко, по 30 секунд на відповідь. Які сильні аргументи опонента ви сьогодні почули і, можливо, ще не встигли сказати? Пані Оля. Насправді, я не знала, що профспілки працюють і допомагають тільки членам своїх профспілки. І коли було запитання, наприклад, опонентів і запитання з телебачення, я почула відповідь пана Андрія, що допомагають вони тільки членам своїх профспілок. Дякую, пане Андрію. Ще раз наголошую на тому, що ми є учасниками одного і того ж самого процесу і з певними особливостями своїх побажань. Тому ми повинні шукати компромісні варіанти, ми повинні шукати злагоду і таким чином допомагати один одному задовольняти свої потреби. Дякую. Сьогодні говорили про переваги і ризики нового трудового законодавства. У нас в гостях була Ольга Шахін, голова громадської організації підприємців Галичини, та Андрій Присяжний, голова Тернопільської обласної ради профспілок. І вам також дякую за те, що долучилися до цієї розмови. Зустрінемося з вами, як завжди, на Суспільному в п'ятницю о 18-й годині. До побачення.